Укрзалізниця вже впродовж кількох років напередодні травневих свят вводить додаткові потяги. Призначили їх і цього року. Відтак, в період з 30 квітня по 11 травня курсуватиме 10 додаткових поїздів. Аби забезпечити підвищений попит на перевезення під час травневих свят, Південно-Західна залізниця призначила додаткові потяги. На усі рейси поїздів відкритий попередній продаж квитків, які можна придбати у залізничних касах та через онлайн-систему Укрзалізниці. На сьогоднішній день пасажир може купляти квиточки не тільки через в касах залізничного вокзалу, також і через інтернет, також продають, значить, додатково ще банки. Приватбанк, значить, теж можна придбати, значить, квитки. Вони теж заходять через інтернет і надають послуги. Це, безумовно, це мінус для залізничного вокзалу, тому що ми в комісійний збір не отримуємо той, який отримували б за продаж даного квиточка. Під час травневих свят Укрзалізниця збільшила кількість рейсів додаткових поїздів Київ-Ужгород та Київ-Івано-Франківськ. Якщо взяти наприклад, то 109-й поїзд, він по непарних курсував днях, то на 30-те число, а також на 6-05 буде мати ще в ходу. Інші поїзда, значить, також 225-й Харків-Ужгород, він ходив у нас, теж буде додатково ходити ще на 30-те, 4-те, 1-те, 3-те і 10-те, значить, 05-2015 року. 135-й поїзд, який курсував попарних, він буде по непарних 3-го, 1-го, 3-го, 9-го, 11-го числа буде, значить, курсувати. А ті додаткові поїзда 241-й, 249-й, 207-й, 269-й і 234-й – ці додаткові поїзда. Також відкрито продаж проїзних документів на проїзд Київ-Дніпропетровськ відправленням із Києва 30 квітня та 4 травня. Із них 5 – це додаткові поїзда, а 5 поїздів – це ті, які курсують через станцію Тернополь, але вони курсували або попарних днів, або непарних. Значить, ті, які курсують попарних, призначили по непарних додаткове курсування. А ті, які по непарних, значить, попарних призначили. Тобто, всього ми отримуємо 10 додаткових пар поїздів. Крім того, призначено додаткові рейси поїзда Одеса-Вінниця на 8 травня в обидва напрямки. Якщо він думає десь виїжджати на ці травневі свята, безумовно, завчасно може придбати цей квиточок. На жаль, що тільки буває рідко, що, значить, якщо бачиш, що не вистачає, значить, місць і пасажир є, значить, керівництвом Укрзалізниці призначаються додаткові ще поїзда або прицепляється група вагонів до поїздів, якщо не вистачає. Є попит, а немає місць. Тому то ми можемо збільшувати довжину поїзда до 20 вагонів. Розумієте? А так, якщо є у нас потреба така, а якщо немає, то 12, 14, 15, значить, для того, щоб заселеність поїзда складала хоча б 95 до 100%.